Для переселенців у Чорткові відкрили гуртожиток зі смарт-квартирами. Раніше це була будівля школи-інтернату. Тут облаштували 44 квартири, із них 4 для людей з інвалідністю. Буде 10 років, як я виїхала з Луганська. 10 років і таке житло, то це під час війни, це просто казка. Розповісти, як я їхала з Луганська до Чорткова 10 років, це до вечора можу розповідати, не буду. Дякую всім, я тепер чортківчанка. Ключі від власного житла отримала родина Уварових із Сєвєродонецька Луганської області. Марина Уварова каже, у квартирі будуть мешкати втрьох разом із донькою Дар'єю та сином Русланом. Я взагалі вибрав ось тут спати, тому що тут є вид з вікна, я думаю, там якісь ліхтарі теж включить, буде дуже гарно засинати. Я дуже вдячний, дуже красиво, все полаштовано, все є, дуже вдячний. За словами Марини Уварової, до Чорткова приїхали на початку повномасштабного вторгнення. Жінка каже, звідси на фронт пішов її чоловік. Зараз він на запорізькому напрямку. За світло, за воду, там будемо все сплачувати ми. З умов тут є в підвалі пральні машини, сушильні машини, тобто це потім ділиться на всіх. Ну, якось будемо за це теж сплачувати. З умовах, ви бачите самі, типу, все є, вода гаряча, холодна. Ну да, добре. Повністю всі умови є, жити, я думаю, буде комфортно. Переселенка із Миколаєва Яна Бондаренко у Чорткові проживає із початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповіла, як дізналася про проєкт. Ми чули про те, і нам навіть потім розповідали і казали, що буде створюватися житло для внутрішньопереміщених осіб. Ми подали документи до місцевого ЦНАПу і встали на чергу. У гуртожитку розмістили також перукарню, швейну майстерню та майстерню з ремонтом взуття. За словами голови Чортківської громади Володимира Шматька, гроші на будівництво гуртожитку здобули завдяки гранту на суму понад 2 мільйони євро. Гроші виділила Північна екологічна фінансова корпорація «Нефко». Вони проживають рік часу по договору, на рік можуть мати більший період, скільки вони захочуть, плюс вони сплачують за комунальні послуги по окремих лічильниках і система опалення через метри квадратні. Але тут все зроблено неефективно, тому споживання тут буде мінімальне. За словами голови громади Володимира Шматька, у громаді проживає понад 2 тисячі переселенців. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.